Згідно з повідомленням агентства Reuters, міністр оборони Франції Себастьєн Лекорню зазначив свою готовність використовувати свої повноваження для здійснення реквізиції промислових потужностей або настанови виробникам зброї з метою прискорення виробництва бойової техніки та снарядів, необхідних на передовій в Україні та інших конфліктованих регіонах. На прес-конференції він підкреслив, ці аспекти зараз розглядаються. Він зазначив, що запаси та виробничі лінії особливо напружені у виробництві ракет протиповітряної оборони і артилерійських снарядів. Міністр оборони Франції пояснив, що може бути реквізовано запаси або видані накази компаніям щодо надання пріоритету певним замовленням. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал.